8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Проти України розгорнуто 75% бойових підрозділів Росії. Такі дані американської розвідки наводить CNN. Йдеться про близько 120 зі 160 російських батальйонних тактичних груп, що розташовані у межах 60 кілометрів від України. Також у наш бік розгорнуто близько 35 із 50 відомих Сполученим Штатам дивізіонів протиповітряної оборони. Американські фахівці вважають, що таке зосередження сил на відстані удару від України є дуже незвичайним. І це одна з причин, з якої США вважають, що Росія готова до нападу. Окрім того, як зазначають в Інституті Чорноморських стратегічних досліджень, Федерація через морські навчання заблокувала великі ділянки вздовж українського узбережжя Чорного та Азовського морів. Напередодні до акваторії Азовського моря увійшла ескадра російських військових кораблів. Джо Байден дав попередню згоду провести з Путіним ще один саміт з питань безпеки. Йтиметься про ситуацію в Україні. Домовився про таку зустріч Еммануель Макрон. Напередодні він мав телефонні розмови з лідерами США, Росії та України. Однак, за словами президента Франції, саміт відбудеться лише за умови невторгнення Росії в Україну. Підготувати форум мають державний секретар США Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Вони зустрінуться 24 лютого. На сході поранений один український військовий, він у шпиталі. У стані середньої тяжкості, повідомляють у штабі об'єднаних сил. Від початку цієї доби бойовики вже 8 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил. Кожен раз ворог застосовував великокаліберні міномети і артилерію. Попередньої доби наші захисники нарахували 80 порушень режиму тиші. Найбільше обстрілів українських позицій біля селища Луганське, Красногорівки, Авдіївки, Новотошківського. Внаслідок обстрілів під Щастям на Луганщині знищений автомобіль українських представників спільного центру контролю та координації питань припинення вогню. Українські армійці тримають оборону. Хай не панікують люди, все буде добре. Ждемо, хай як прийдуть, так і підуть або повезуть. Ну, не пропустимо їх по-любому. Все буде добре. Україна продовжує отримувати військову допомогу від міжнародних партнерів. Про це в програмі «Подробиці тижня» розповіла заступниця міністра оборони Анна Маляр. За її словами, лише з Америки до Києва вже прибуло понад 2000 тонн озброєння і боєприпасів. Два дні тому ми розвантажували з Естонії джавеліни, до нас прийшли. До того у нас почала надходити вже допомога летальної зброї з Канади. Там було прийнято рішення, ми теж про це писали і показували. До того ще з Литви стінгери. Ну і надзвичайна допомога з боку Сполучених Штатів. Протягом цієї осені вже до нашого часу це 17 літаків, майже 2000 тонн озброєння, боєприпасів і амуніції. Тобто це колосальна допомога, яка дійсно нам вкрай важлива. Американські солдати розпочали навчання у Польщі неподалік українського кордону. Вояки двох країн відпрацьовували різні схеми та прийоми, зокрема з використанням військової техніки. Після посилення американського контингенту у лютому кількість вояків США у Польщі сягнула 10 тисяч. Як заявили у польському Міноборони, країна та її партнери послідовно посилюють безпеку східного флангу НАТО. У Держдепі США зазначили, що такі дії НАТО оборонні та співрозмірні навчанням, що Росія проводить на території Білорусі. А військові навчання в Білорусі не зупинятимуть, мовляв, через загострення ситуації на Донбасі. Таке заявив міністр оборони Білорусі Віктор Хренін. За його словами, армію перевели у підвищений рівень готовності. Я нагадаю, спільні російсько-білоруські військові навчання розпочалися 10 лютого і мали завершитися вчора. Після маневрів бійці РФ мали повернутися до місць постійної дислокації. Принаймні, у цьому запевняло і Міноборони Росії, і речник президента РФ Дмитро Пісков, і міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей. Десятки людей з українськими прапорами та символікою зібралися на акцію підтримки в Вашингтоні. Вони висловили свою позицію проти агресивних дій Росії, яка згромадила свої війська поблизу українського кордону. Та закликали американського президента Байдена чітко окреслити червоні лінії, які не має переходити Путін. Ще численніший мітинг української діаспори і друзів нашої країни зібрався у Мадриді. Люди прийшли з плакатами проти війни та із закликами до Росії зберегти мир у Європі. Акція підтримки України також відбулася у Швеції.
Україна напередодні вшановувала героїв Небесної Сотні. Пам'ятні заходи 3 дні поспіль відбувалися в усіх містах України. Та найбільш масштабні саме у Києві, на алеї героїв Небесної Сотні. Увесь день туди приходили люди, перші особи країни, політики. Увечері там увімкнули світлову та музичну інсталяцію «Промені пам'яті». Величезні 3 колони зі світла, які поєдналися у небі. Саме в ці дні, 7 років тому, під час Революції Гідності, протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піку. 20 лютого 2014 року загинуло найбільше активістів Майдану. Ці люди, вони віддали життя за те, щоб ми жили гідно, щоб наші діти жили гідно. Тому я вважаю це нормально прийти і вшанувати їхню пам'ять. Важко стає від спогадів, але боротьба триває. Це неможливо забути. Якщо ми забудемо, то ці всі загиблі на Майдані, зараз на Сході, це буде даремно. Чемпіонат України зі стрибків з трампліна та лижного двоборства відбувся на Прикарпатті у Ворохті. Змагання всеукраїнські, от тільки учасників обмаль. Чому занепадає цей спорт, знають мої колеги. Майже 50 учасників з'їхалися в Ворохту на чемпіонат України зі стрибків з трампліна та лижного двоборства. Віталій наймолодший, йому лише 11. Я пішов через тата, він теж коли займався, а займаюся я вже 5 років. У тебе які найбільше було досягнення? Метраж? Так, метраж. 67 метрів. Хочу йти далі і вигравати. Хлопець зробив спуск на реконструйованому трампліні. Каже, порівняно зі старим, різниця шалена. Зараз набагато краще і легше. Чого? Бо трампліни нові, там зовсім інакше покриття, приземлення зовсім інакше. Такі змагання в Ворохті проводять щороку, бо лише тут єдиний в Україні 90-метровий трамплін. Його збудували ще 100 років тому і відтоді лише раз ремонтували. Я не знаю, хто це дозволяв проводити змагання на цих трамплінах, це було нереально проводити. Тому що ти падаєш і у тебе отакі штирі можуть забиватися в тіло, всюди, в ногу, в руку і це небезпечно було. Останні 10 років цей популярний вид спорту в Україні стрімко занепадає, розповідають в Олімпійському комітеті. Нині професійні трампліни є лише на Івано-Франківщині та Тернопільщині, але вони в жалюгідному стані. Ми сьогодні втратили стрибки з трампліна на Дернянщині. Там був трамплін, якого вже сьогодні, на превеликий жаль, немає. Торік обласна рада виділила гроші на заміну штучного покриття на 2 трамплінах. Але спортсмени кажуть, вправлятися тут для участі в міжнародних змаганнях все одно не можна. Від імені спортсменів ми бажаємо, щоб у нас була і гора розгону нова, тому що якщо ми їдемо на змагання, змагатись за кордон на міжнародних змаганнях, тобто трампліни там по градусах і взагалі по тому, як там зробити елемент стрибка, там треба нам 5-6 днів потренуватись, щоб перейти до процесу змагань вже з ведучими країнами світу. Ми тут багато не тренуємося. Тож поки що всі тренуються за кордоном, адже в олімпійській програмі змагання проводять на трампліні потужністю 120 метрів. В Україні такого немає. Спортсмени мріють, що колись він з'явиться і у нас. А наразі відпрацьовують майстерність на тому, що є. У цьогорічному чемпіонаті перше місце посів верховинець Євген Марусяк, учасник зимових ігор в Пекіні. А в командному змаганні першість виборола команда з Прикарпаття. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Пекіні закінчилися Олімпійські ігри. Заключну церемонію увінчав грандіозний салют. Нічне небо над столицею Китаю світили тисячі вогників. З цієї Олімпіади українська збірна повернулася з єдиною нагородою. Срібну медаль виборов фристайліст Олександр Абраменко. Ну а тріумфували на іграх норвежці. У них 37 нагород. На 2-му місці збірна Німеччини. А замкнув трійку переможців господар змагань Китай. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.